Працівники відділу дезінфекції обласного лабораторного центру обробляють дезінфекційним розчином маршрутні автобуси. Це роблять щодня з 22 години до 2 ночі, розповів завідувач відділення дезінфектології обласного лабораторного центру Ігор Савчук. Тому як дезінфікують транспорт, він показав нам на прикладі санітарного мікроавтобуса. Каже, для цього вони одягають спецодяг і лицеву маску з фільтрами, обробляють транспорт з допомогою моторозпилювача. Витримуємо експозицію після обробки 15 хвилин. Він також нам досить зручний, бо він після обробки не потребує змивання. Засіб має великий спектр протимікробної дії. Протимікробна дія зберігається його протягом 3 годин, це гарантовано. Після обробки моторозпилювачем окремі ділянки автобуса обробляють оприскувачем. Я бачу після роботи основного аерозольного генератора, які ділянки оброблені, які не оброблені. В основному це під кріслами, і дуже основне місце займає ручки дверей. І також руль. Ярослав Трущенко їздить за маршрутом Тернопіль-Бучач. Каже, проспиртованими серветками протирає поручні в автобусі, також миє підлогу. Підлогу ми маємо спеціальний розтвір кожен день, кожен ранком і вечором після роботи. Мойку в автобусі 3 рази. Зранку, в обід, ввечері. Час від часу обробляємо дезінфікуючими засобами. На автобусному вокзалі миють підлогу дезінфекційним розчином. Біля диспетчерів – дезінфекційні засоби, якими вони обробляють руки. Також працівникам автовокзалу щодня вимірюють температуру, каже медичний працівник автовокзалу Світлана Лукенів. Електронний вимірювальний апарат, він є безконтактний. Прийшовши на роботу, вимірюємо всім працівникам температуру тіла, прикладаємо до чола. Чекаємо 3 секунди, і воно реагує, зелене світло, і показує температуру тіла на екрані. З усіма працівниками проведена відповідна роз'яснювальна робота по поводу цієї інфекції. Всі люди дотримуються гігієни. На залізничному вокзалі Тернополя також проводять дезінфекцію. На вокзалі цілодобово працює аптека, в якій є засоби індивідуального захисту, розповідає чергова фельдшерка Наталя Резник. Є комплекти індивідуального захисту для медпрацівників у вигляді протичумних костюмів. Є в нас спеціальна укладка для екстреної особистої профілактики медпрацівників. Витягуйте, так? Кожен з працівників вокзалу знає, де вони знаходяться. І вони отут, вони у нас поскладені в порядку одягання. Протичумний костюм складається з піжами або хірургічного халата, далі йде капюшон захисний, окуляри, респіратор, хірургічний халат безпосередньо і захисний фартух. Ну і в даному у нас є ще ось такі фільтрувальні маски, забезпечені нас Львів такими. На території залізничного вокзалу є приміщення для тимчасової ізоляції хворого. Медичний ізолятор для тимчасового перебування інфекційних хворих. Діємо ми по ситуації. Якщо інфекційного хворого ми виявили на території вокзалу, ми дивимося, де ближче, чи на медпункт, чи в медичний ізолятор. Тут є все необхідне для тимчасового перебування хворого, є запас води, є телефонний зв'язок, є необхідні ємкості. Анастасія Чичко, Богдана Сарабун. Новини на Суспільному. Тернопіль.